Вітаю, друзі, з вами Сіджа, і це продовження історії ветерана. Виживаємо вже один місяць, 27 днів, 5 годин, 1588 зомбі вбито і важимо 80 кілограм. І між серіями я повирубував дерева і забрикодував вікна. Ну, а в цій серії ми підемо з вами на вилазку. Десь біля поліцейського відділку ми знаходили автівку швидку з ключами. Нам вона потрібна, тому що наша вже майже зламалася. Потім ми поїдемо на заправку, заправимося повністю. Десь тут ще я бачив в минулій серії такий великий бак причіпний, туди спробуємо також бензину налити. І, звичайно ж, хочу подякувати вам за величезну підтримку під попередніми відосами, за ваші лайки та коменти. Це дуже і дуже сильно допомагає просувати україномовний контент. І також дякую за донейшени Джону Доу та Морфею. Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити. Я з собою на вилазку візьму новий пістолет SNW Model. Також взяв я з собою 220 набоїв. Все, що було на цей пістолет 9-мм та похідну сокиру. Також на пістолет я хотів повісити деякі насадки. Зберете те, що ми в минулій серії стріляли, знімемо лазер та приціл. І чіпляємо цей лазер та приціл на наш новий пістолет. Тепер я озброєний та небезпечний. Ну що, я на місці вже прибіг до своєї автівки, а вона у нас без бензину. Мені потрібно знайти, по-перше, з якої машини можна злити бензин. Ну, тут це не має бути проблемою. Так, тут нічого немає. А от в цій машині, мені здається, був бензин. Так, є бензин в цій, в чорній. Тому треба просто зомбарів відвести звідси, вони тут вже наспавнулися. Давайте тоді ми це зробимо. Ох, їх тут. Дивіться, в нього якийсь пояс чи щось цікаве таке. Можемо його вбити швиденько? Диви, скільки їх тут. Ого-го. Пригинаємося і біжимо, може нас ніхто не помітить. Нам потрібно просто швиденько злити бензин з цієї чорної автівки і залити в швидку. Ну і обшмати того копа, якого ми вбили. Зливай бензин. Так, молодець. Блін, троє. Не троє, більше їх. Швиденько заправляй. Ах! Не вдасться швиденько заправити. Скільки у вас там іде? Блін, їх там багато. Що там в тебе, друже, таке є? Опа-па-па-па. Давай сюди. Опа-па-па-па, окуляри. Нехай вони сюди ще підійдуть. І ми зробимо спринт в напрямку нашої швидкої. І заправимось швиденько, так? Заправляй. Іде один. Хоч трошки єсть. Єсть хоч трошки. Поїхали. Заводься. Благаю. Є. Завелася. Не сподіваюся, нам вистачить бензину. Давай ще заправимось. Заправляй повністю все, що є. Не хочеться спинитися посеред толпи зомбарів. Все, поїхали. Тепер вже краще. Ух, нарешті ми вдома. Давайте ще пиво трохи прибухнемо перед сном. Ми спали аж до 10:40. Дуже довго спали, звичайно, після пива. А так, ну що, ми злутали поліцейський. Поліцейський ремінець. Ми його спереду можемо вдягнути. У нас зніметься одна з сумок. Так, у нас знялася одна поясна сумка. Окей. Вона мало важить. Тому з цієї сумки все, давайте сюди в інвентар, в сумку. А в неї, дивіться, міскість 4, зниження ваги 80. Тобто в неї можна які-небудь набої класти. А чи влізуть в неї взагалі мої набої? 175. Так. Так, набої в неї влізли, а в нас є якісь ще нові окуляри, рікошет шутінг гласи, захисні якісь. Давайте спробуємо вдягти. Ну, ось такі рожеві окуляри.
Давайте козирком в прес побуємо вдяг. Так трохи краще, мені здається. Ліва рукавиця у нас пошкоджена, тому нам потрібна нова перчатка. Давайте вдягнемо ось ці. 37% капот, але двигун чудовий. Вмісткість багажника 86. Ну, не сказав би, що дуже вмістка машина, але що є, то є. Що маємо, то маємо. Давайте до сусідів сходимо по стрімок. І поїхали тоді на заправку, заправимося. У нас там генератор ніби як стояв. Ну що, давайте крошити мізки. О, який шлем! Це цей пілот. Пілот, дивіться, чудово. Ні, їх дуже багато. Багатенько їх. Так, нам жарко, треба знімати пончо. Негайно. Тут ще накопичились зомбарі. Так, ну ми вже втомилися. Ми дуже втомилися. Ну що, давайте тоді стріляти, тому що це буде довго. Гучність 40. Якраз їх постріляємо та залутаємо тут заправку. Ваншотить в більшості випадків. На 6-му рівні наш пістолет уже. Знову мачете. Їх, звичайно, дуже багато. Неймовірно. Все більше стає. Вони ще підтягуються, підтягуються. Та щоб у вас пір'я в роті поросло. Міцність плюс один. До речі, статки, ми не подивилися, що у нас зі статками. Ну, у нас, в принципі, ось такі показники. Міцність у нас вже на трійку, це означає, що у нас довше буде триматися зброя. Рідше вона буде ламатися з меншим шансом. Нас переслідує сирний зомбачок. Я хочу цю сирну шляпку. Лутаємо цю сирну шляпку. Ще в неї були пачка цигарок. Довгоріжече вкачалось. Чудово. Так, довгоріжече на двійку. Це вже супер. Довгоріжече на двійку, міцність на трійку. І якщо ми знайдемо катану, то це буде чудово вже. Будемо вже більш-менш прокачаними під це діло. Звичайно, можна було їх відвести, але, в принципі, цю територію треба зачистити. Та залутати. Бачите, я комбіную потроху ручну зброю з вогнепальною, аби поки ми стріляємо, ми відпочивали. Блін, так довго ми зачищаємо, весь день зачищаємо цю заправку. Постійно підтягується. Я думав, вже справився, вони ще прийшли. Йосип-босі, скільки їх просто.
Вони просто не закінчуються. І відключити генератор від мережі. А ми його не заправляли чи що? Зливай бензин. Там того бензину було просто на донечці. Інформація, кількість палива 0. Чекаю, у мене що, не вистачає бензину заправити? Ти щось зливав, так і не... Ну, так, виходить, там не було того бензину. Отак, револьвер М36. Візьмемо дробовик з картеччю. Так, шолом пілота візьмемо. Давайте швиденько бензину знайдемо, де злити. О, є бензин? Звичайно ж, немає. Немає. Немає бензину. Бензину ніде немає. Це, звичайно, облажався з цим бензином. Так, тут немає нічого, так? А це, здається, якийсь заклад харчування. Всередині можна спробувати потім понишпорити. Але мені потрібен бензин. Бензину майже немає ніде. Немає ніде бензину. Скотиняк. Давай каву з'їж половину. Пиво, бита. Віскі, чіпси, пиво. Ліхтарик додатково року. Чіпси бери. Пиво бери. Ага. Підкрався як непомітно до мене, га? Що тут у нас? Комната відпочинку, типу. Тут можна, в принципі, і поспати спробувати. Вон, тут купа пива. Давайте сюди ми зранку потім зайдемо. Зараз у нас вже перенавантаження. Це все ми сюди скинемо поки що. Давайте тоді тут поспимо. По 3.50 ми прокинулися. Найголовніше зараз знайти бензин, аби заправити автівку. Все це згодом вже буде. Прибрати уламки скла. А де автівки? Перепрошую. Потрібна автівка з бензином. Так. Да що ж ніде бензину та нема? Злити бензин. Зливай. Швидко. Швидко зливай. Давай. Так, цього вистачить. Погнали. Заправляй ген. Вмикай. Можемо автівку заправити? Треба ближче переганяти під оцю колонку. Можна заправити буде. Давайте зараз розберемося з зомбарями. От скотиняки повилазили тут. Так, ні в кого нема набоїв. Є пістолет без набоїв. Але в магазин з набоями, так? Давай його сюди. Набої, чудово. Пістолет і вітаміни. Зараз я швиденько заправлю нас. Але, звичайно, зомбарі проти. На заправці, коли ти заправляєшся, потрібно обов'язково зачистити все поруч, тому що вони можуть на перемоці до тебе підійти і вкусити. Втомилися ми вже, втомилися. Ух, заправляємося. Ну що, автівка у нас заправлена. Тепер каністри заправляємо. Давайте з'їздимо за тим причепом. Пам'ятаєте, в нього можна ніби бензин набирати. Ось він, причеп. Виходимо справа швиденько. Вставай, друже. Нічого не впало в тебе, так? Ну що, треба їх відводити тоді? Яка купа зібралась. Швиденько біжимо. На альт спринтуємо навіть. Швиденько чіпляй. Швидко, друже, давай. Давай. Все? Поїхали. Побачимо, чи зможемо в нього бензин залити. Під'єднати. Автомеханіка. Автомеханіка. Так, а ну давай автомеханіку перевір його. Ні, ну це ніби фюел танкер, тому можемо ніби його заправити. От скотиняка.
Наша пісня не нова, починає її знову. Давай, давай. Мачете мінус. Окей, дубинка, йди в діло. О, якісь набої. 357. Блін, вони ще стягнулися на пістолет. Не пам'ятаю вже, скільки в нас було на початку серії вбитих зомбаків, але зараз у нас їх вже 1851. Ну, довго ріжуче, в принципі, у нас вже на півтора вкачалося. Не знаю, чи є сенс знову ремонтувати те мачете, яке у нас зламалося, ми його вже ремонтували. Ну, для мене зараз головна фішка – це спробувати заправити ось цю штуку. Це, можливо, тут немає такого функціоналу, чи, можливо, треба її від'єднати, заправитися від колонки. Ну, це він заправляє автівку. Від'єднати фуел танкер. Так, фуел танкер прикріпити. Ну дивіться, в мене є каністра, нічого не можу з нею зробити. Автомеханіка, давайте подивимося, що тут в автомеханіці. Шини, підвіска, багажник на 10, міськість 0,5 і двері якісь тут. Можливо, немає такого функціоналу взагалі. Так, ну бачите, підвів я поближче, а все одно, здається, немає такої функції. На звук автівки прийшли. Нові зомбаки. Скотиняка з боку. Крадається ще одна. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося в наступній серії. Всім до побачення.